На консультацію до офісу «Зроблено в Україні» прийшла підприємиця Катерина Литвишкова. Є питання. Я дізналась про те, що є компенсація на працевлаштування ВПО, а саме зараз, точніше вчора, у нас був співробітник кухар, який прийшов до нас працевлаштовуватись. Я дізналася, що він ВПО і знаю, що є від держави компенсація, тому я сьогодні тут буду задавати свої питання. Катерина розповідає, вже не вперше звертається до фахівців з приводу грантів та компенсацій. Дізналась про те, що для бізнесу є така від держави допомога, надання гранту від Єробота. А так як я дружина ветерану, я цією нагодою скористалась, написала грант, його захистила на онлайн-захисті. І це додало мені впевненості, моєму бізнесу додало розвитку, тому що ми придбали необхідне обладнання, яке ми з власних коштів не могли інвестувати. Спеціалістка по роботі з клієнтами Ірина Казновська каже, це її не перший досвід консультації клієнтів. Раніше вона працювала у банку. Перш за все, в мої обов'язки входить надання консультацій та допомоги по мікрогрантам. Це як мікрогрант «Власна справа», гранти для учасників бойових дій та їх членів сім'ї, також гранти на садівництво, ягідництво, виноградництво, гранти для переробної промисловості та гранти на теплицю. Колега Ірини Ганна Зайцева каже, незважаючи на короткий термін роботи офісу, клієнти вже знаходять їх. Дуже зручно те, що ми знаходимося в центрі. Я вважаю, що для наших клієнтів саме це розташування буде дуже зручним. Кожен день до нас приходять клієнти стосовно консультацій, ми надаємо, і тим самим про нас все більше і більше дізнаються у місті Миколаєві. Директор обласного центру зайнятості Дмитро Оборонько розповів, хто може звернутися за консультацією до фахівців офісу. До нас в офіс можуть звернутися як і діючі підприємці, тому що все рівно вони планують розвивати свій бізнес, вони можуть отримати в нас консультації, які їм, скажімо так, трошки спростять цей шлях. І, звісно, ті люди, які тільки планують в недалекому майбутньому стати підприємцями чи відкрити власну справу. Для цього ми і працюємо. Відкриття такого офісу у Миколаєві допомагає розвитку економіки міста, говорить Оборонько. По великому рахунку, до нас звертаються ті люди, які вибудовують власний бізнес, власну справу. Умови надання деяких грантів полягають в тому, що грант видається за умови створення додаткових робочих місць. І це напряму пов'язано, по-перше, з скороченням рівня безробіття в регіоні, по-друге, з збільшенням рівня сплати податків до бюджету області. За минулий 2023 рік у Миколаївській області було видано понад 30 мільйонів гривень на відкриття власної справи за грантовими програмами від Центру зайнятості, розповів Дмитро Оборонько. Богдана Будулуца, Роман Волинський, Суспільне новини, Миколаїв.